Так, друзі, привіт. Ну що ж, фреза бор фреза в даному випадку це достатньо помічна річ Різьборове. Але є один такий момент. Вона створюється з часом від роботи нагар. І зараз я розкажу, як цей нагар відчищаю я. Цей спосіб знають багато хто і успішно ним користуються. Це взяти будь-який миючий засіб для очищення жиру, для мікрохвильовок і для духовок, тобто тут варочних панелей, витяжок, тобто це, що очищає жир. У моєму випадку, це якась така, якась така рідина, десь трошечки є в мене вже. І бачимо. Як всі фрези з часом створюються на них? Ось нагар. От. Інша фреза. Не треба там нічого шкрябати, тобто нічим металевим. Треба просто взяти, замочити в цьому засобі, в будь-якому засобі для очистки ці фрези, залишити на кільканадцять хвилин, почистити потім щіточку. Я використовую таку зубну щітку стареньку. От. І змити проточною водою. Так що давайте приступимо і зробимо таку процедуру. Так, кілька фрез в мене вже добре так нагоріло. Тут треба періодично це робити. Таким способом чистять пильні диски. Фрези по дереву і так далі. Ну і цей спосіб цілком годиться оця фреза ще чиста. Я її чіпати не буду. І оця саме менша моя. І треба також промочити. Що беру, сюди. Знайдеться цей їжачок, він також потребує очищення. Так, вдіваю рукавички. Рано чи пізно настає момент, коли починає вже фреза підпалювати. Тобто десь там збільшили трошки оборотів занадто. І не треба мучитися, треба взяти і почистити. Очистити ці фрези елементарним способом. Бачите, я от занурив їх і нехай кільканадцять хвилин поплавають. Після цього я потру трошки щіточкою і змию проточною водою, давши після цього просохнути перед роботою. Так, ну що, друзі? Після того, як я вже змив водою наші фрези, просушив і тепер, будь ласка, можете, можете глянути зблизька. Ось як, наскільки чисті вони стали. Як то кажуть, ще краще, ніж до того. Тобто вони стали ще краще. Ну, ще краще, не ще краще, але це практично як нові фрези. З одним нюансом, що вже гострота кромки не така. Але що стосується, що стосується нагару, що стосується нагару, то його тут немає ні грамульки. Так що, друзі, ось такий мій спосіб і багатьох інших: очищення фрези від нагару. Очищення бор фрези від нагару. Нічим не відрізняється від очищення нагару, скажімо, на тих самих фрезах по дереву чи тисках для пиляння. На цьому все. Зустрінемося в наступному відео. До зустрічі, всім натхнення!